Вітаю! Це телепроект «На кухні з політичним перцем». Наша сьогоднішня гостя телепроекту надзвичайно харизматична, дуже мудра, як на свій молодий вік, досить креативна та емоційна жінка, яка займає іміджеву і знакову позицію в політикумі не тільки нашої області, але й, впевнена, згодом в Україні. Я із задоволенням запрошую до цієї політичної кухні Зоряна Качур, голова Вінницької обласної організації молодіжного крила радикальної партії Олега Ляшка. Зоряна Качур, голова Вінницької обласної організації молодіжного крила радикальної партії Олега Ляшка, випускниця вищої політичної школи, помічник народного депутата, тренер з гендерного мейнстрімінгу, очільниця жіночої фракції «Рівність» радикальної партії Олега Ляшка у Вінницькій області. Активно займається розвитком молодіжного громадського руху свого міста та області. Юрист, закінчила інститут підготовки професійних суддів. У минулому працювала на посаді помічника судді. Багато часу присвячує волонтерству, благодійності та підтримці соціально важливих ініціатив. З-поміж організація та проведення екологічних акцій, допомога дитячим будинкам і багатодітним родинам, підтримка Вінницького притулку для бездомних тварин, популяризація молодіжного і дитячого спорту. Фіналістка «Місяць Ukrainian World 2018». Професійно займається вокалом, захоплюється спортом та відеозйомкою. Чоловік Олександр Качур. В минулому міський голова міста Немирова з 2010 по 2015 роки. Потім заступник голови Вінницької обласної ради. Виховують доньку Вікторію, якій 9 років. Прошу вас, пані Зоряна. Доброго дня. Здравствуйте. Діночка, хотіла вам презентувати сьогодні маленький презент. З подарунками. Так, звичайно. Власного виробництва, вино. У мого свекра є гарне хобі. І от він виготовив саме таке вино подарунок для вас. Скоро дуже дякую. Неймовірно приємно вражена. Скоро будемо робити музей нашої політичної кухні з усіма подарунками. Звичайно, від так і потрібно. Іменитих гостей. Пані Зоряна, сьогодні ви господиня на цій кухні. Так. Прошу, займайте тут чільне місце. Ой, дуже гарний подарунок. Скажіть, будь ласка, ви на кухні в себе вдома справжня господиня, чи ви там людина, яка буває зазвичай тоді, коли це потрібно зробити швидко, якісно, бо ваша енергія спрямована на інше? Ви знаєте, я люблю робити все з любов'ю, тому на кухні в мене особливо гарні страви виходять, коли я в гарному настрої і я хочу їх робити, але стараюсь не підходити до цього, знаєте, якось зовсім так практично, все з душею роблю, тому на кухні я дуже частий гость і полюбляю це робити. Там ви повноправна господиня. 100%. З якого віку взагалі почали куховарити? От згадайте той період. Пам'ятаю, перший свій десь невдалий суп, який я зробила сама, коли Нівку вдома не було, це десь років 12. Він був невдалий, але я спробувала. Але вже десь так серйозно, з любов'ю до цієї справи, я підійшла в років 14-15. Відчуття, що ви зарані пробували ставати дорослою. З 12 років вже вміли готувати суп. Ну, пробували. Цікаво було. Цікаво було. Цікаво було, я це спробувала. А як з приводу того, що шлях до чоловіка лежить через шлунок, от є таке твердження у нас, жінок. А чим ви пригощали свого коханого Олександра? Ви знаєте, в нас це взаємним було, тому що коли він приходив до мене в гості, він також міг щось приготувати, і готував він в мене дуже класно, тому що моя свекруха нинішня, вона просто педантично до усього відноситься, і от неї страви настільки вишукані, настільки класні, що практично його нічим не здивуєш. І він десь, можливо, це бачив, від неї перейняв також, тому він вміє мене дуже гарно готувати. І от коли він приходив в гості, він міг мене чимось здивувати. Відповідно, і я його дивувала чимось, і в нас це якось так воно все гарно вийшло, взаємообмін цими такими стравами нашими. Ви настільки розкішна жінка, що вас можна тільки доповнювати. Дякую. Цей фартух вам личить. Що Дякую. Ж будемо робити сьогодні, кажіть? Дивіться, сьогодні я вирішила таку страву зробити, хоча відразу ж кажу, я її не пробувала робити, тому що взагалі до страв підходжу так. Наприклад, я читаю безліч рецептів і вибираю інгредієнти от на якусь тему, там, наприклад, от, там, запікання кабака, так? Угу. І от вибираю інгредієнти, які саме мені підходять для цієї страви, да? Які мені до вподоби.
спроби. Потім вибираю спосіб запікання, який саме мені знову ж таки підходить. Тому в мене немає якогось такого, знаєте, сталого підходу до страв. Тобто я можу скомбінувати з 10 страв одну і потім випробувати. Що я сьогодні вам пропоную? Його величність кабак. Знайшли ж такий, слухайте, естетичний, так, красивий. Зараз складно знайти, але можна знайти його. І чому саме кабак? Тому що в ньому є дуже багато вітамінів і мінералів, і при тому всьому він є низькокалорійним. Я що думаю, для нас дуже важливо. Звичайно, думаю, жінки оцінять. Так. Тому я вирішила, що ми сьогодні його будемо запікати також ще м'ясо разом і от овочі. Так. Але ж ми його підготували. Давайте покажемо глядачам, що ж ми тут зробили. Оце ж ми зробили йому такий от верх. І тут там буде все найцікавіше, так? Так, звичайно. Спочатку для того, щоб нам готувати кабак, нам потрібно зрізати ось цю шапочку, так? За допомогою ложки нам потрібно дістати всю м'якоть, да, і насіння, ну і вимити його добре. Так. Далі, що нам потрібно зробити, це ми маємо вирізати ще трішки м'якоті, яка потім буде йти у смаження до овочів. Угу. Зрозуміло. Тому зараз, певно... Цим і займемося, так? Цим і займемося. Це буде чекати свого часу. Звичайно. Так. Знаєте, є таке от, вам допомагати? Чи ви будете сама? Ну, давайте я буду пробувати. Давайте пробувати. Вам потрібна, напевно, така миска, в яку це можна буде потім скласти. Тарілочка або миска. Знаєте, кажуть про жінок, що є таке от кумедне твердження. Жінка може з нічого зробити три справи. Да? І салат, капелюшок і такий легкий скандальчик. Якщо з нічого, от вдома, знаєте, от неочікувано, їдуть гості. Зоряний качер завжди в холодильнику є, щоб таким поживитися. Чи треба швидко придумати? Ну, дивіться, я прихильник, щоб все було свіже приготоване, так? І якщо гості їдуть, то це, звичайно, я буду ставати і щось готувати. Тим більше, якщо вони без попередження. Ну, у вас таких не буває. Ваші ж друзі є постійні, які з вами по життю з чоловіком Олександром, так? Звичайно, так. У нас багато друзів, вірних друзів. І от разом ми піднімаємося по життю в певних своїх досягненнях. Ну, ви так точно піднімаєтеся. Ви очолили молодіжну організацію Радикальної партії Олега Ляшка. Так. Бажання відчути себе в політикумі – це таке внутрішнє бажання? Чи, можливо, ви дійсно вже відчули, що пора б? Чому б ні? Ну, я скажу, що це прийшло до мене свідомо. Так, я оце допомагаю вам, так? Так, так. Угу. Свідомо? Наскільки свідомо? Ну, що я розумію, якій я країні хочу жити, я розумію, що в мене донька підростає, я знаю, які потрібні зміни. І як в молоді, бо сама колись була молодою, розуміла, чого мені саме не вистачає, так? І я чітко розумію, що б я хотіла дати своїй дитині, але, на жаль, воно ще не є актуальним і популярним в нашій країні. Тобто ще не дійшла до цього держава. Поступово, маленькими кроками, я бачу, воно помалесенько починає змінюватись. Політика – це така, ну, заберемо це слово, брудна, але воно є, вона жорстка. Жорстка. Жінки там, навіть при тому, що вони досягають своїх певних вершин, трошечки змінюються в статусі своєї емоційності. Їх шліфує політика. Звичайно. Ви цього не боїтеся? Ну, скажу так, політика, вона досить стримана, да? Потрібно стримано себе поводити. І не завжди це виходить, коли йдуть якісь, наприклад, як ви кажете, брудні речі, да, в твою сторону. Адже не секрет, що зараз для того, щоб когось очорнити, достатньо замовити якусь статтю і підписатись анонімно. Все, справа зроблена. Тому я б радила тим, хто йде в політику, дійсно загартовуватись духом, тому що ну, не варто людей порівнювати по собі. Не всі люди такі, як ти, можуть бути чисті і світлі. І дійсно, це політика. Але що я хочу сказати? Мене чесно дивує, коли люди лякаються цього слова. Політика, не хочу, не говори мені за цю політику, не піду там і так далі. Чому мене це дивує? Тому що політика – це і є якість нашого життя. Тому що саме від політиків залежить, наскільки все буде тонко продумано і буде функціонувати в державі, розумієте? І тому, коли люди відхрещуються, не говори мені за політику, мені це не цікаво і так далі, мене це чесно дивує, тому що чому б не спробувати себе в політиці і не спробувати хоча б по краплиночках якихось змінювати країну на краще?
Ви знаєте, я вам вірю. От ви зараз кажете, ви це кажете настільки щиро, я відчуваю, що це йде десь там з глибини душі. А чи відчуває це ваша родина? От родина Качур – це родина іменита. Це родина, яка дійсно займає гарне іміджеве місце в статусі тих родин, які прикрашають нашу область. Як віднеслись до цього ваш чоловік, свекор, свекруха? Ну, мій чоловік завжди мене підтримував. В усьому? В усьому, абсолютно. Я йому дуже за це вдячна, тому що він є моєю самою надійною підтримкою. І його віра завжди допомагає мені досягнути різних висот. От саме він мене надихає і він мені допомагає. Більше як він, мене так сильно ніхто не вірив в житті. Стосовно сім'ї, скажу відверто, свекор був проти того, щоб я йшла в політику. Можливо, він з власного досвіду знає, наскільки це брудна річ. Можливо, десь вони мене оберігали, але знову ж таки, я кажу, що я дуже хотіла, йшла в це свідомо. Мені ніхто це не дав на блюдці, да? Тому що коли я говорю, що свекор був проти цього, то він говорив, не потрібна тобі політика, десь потрібно, можливо, назад в суд повернутися, бо я працівник суду була, працювала помічником судді. Отож, чоловік підтримує абсолютно в усьому, так? Можна сказати, що ваше бажання проявитися ще глибше, як жінка мудра, яка має власні, скажімо так, знання і своє бачення, було з його боку підтримано, коли ви йому заявили, що хочете очолити молодіжну партію, радикальну партію? Ну, я взагалі не тільки молодіжну партію хотіла очолити, я просто хотіла бути членом їхньої команди. Так? От я бачила, мені це цікаво, я багато різних акцій робила, але не в якості керівника та молодіжки, а просто так я хотіла щось зробити добре для тих самих атовців, для міста і так далі. Тому я робила вже ряд акцій, мені дійсно це було цікаво, я хотіла якось це, можливо, трошечки популяризувати в нашій області радикальну партію. І хотіла, щоб не тільки були прихильники там 40+, да? Тому що за наш електорат радикальної партії, за статистикою, ну так говорять, що десь орієнтовно такий вік. Тому я хотіла, щоб не тільки був саме такий вік. Я розуміла, що цій партії необхідна і молодь також. І, до речі, багато хто хоче приєднатися до нас. Багато радикалів. Багато радикалів. Я впевнена, що ваша така активна позиція з кожним роком надихатиме ще більше молодих людей приєднуватися, бо тут є такі ідеї, які можна поширювати в нашій державі, і вони матимуть статус. Є дуже багато розвитку, ідей. Так? Так. Так, дивіться, я вже бачу, що ви закінчили оце внутрішню наповненістю гарного нашого кабака. Так, так. Дивіться, нам зараз потрібно його буде змастити стінки олійкою. Так. І поставити випікатися. Угу. І поки він буде трішечки випікатися, так ми будемо готувати те, чим ми маємо його наповнювати. Так, добре. Тепер олійкою змастити. Нам потрібна для цього скляночка, напевно, да? Щоб... Можливо. Чи просто або сюди просто... налити? Да. Я лю, а ви кажете, досить чи ні? Так буде достатньо. Достатньо, так? Так, так. Угу. Я ось так його трішки... прокручу, щоб вона змастилась. Ви полюбляєте більше овочі в сім'ї от готувати, чи все-таки ви м'ясоїди? От є люди, які не мислять свого життя без м'яса. А в нас воно скомбіновано. Ми і овочі, і м'ясо їмо. Немає такого, щоб щось конкретно так не їли. Зоряна, ви заявили, що ваша свекруха, до речі, як звати себе? Ірина. Пані Ірина неймовірно готує. Вона має до цього такий творчий нахил, я б сказала, так? І весь час цікавиться, щось нове вишукує, кожен день є якась смачна випічка, кожен день якісь різні страви. Тобто, коли ми здибаємося всі сім'єю, це не можна сказати, що це один і той самий стіл. Кожен раз якісь нові такі теми. Ну і всі знають її, от всі знають, хто в гості приходили, могли і оцінили її такі здібності. В неї це як хобі, от справді. Її вразити неможливо, напевне. Хоча ви вже за стільки років, скільки разом, і, напевне, не змагаєтеся в тому, аби вразити. Я навіть не пробую змагатись, тому що немає сенсу. У мене є свої таланти, да, там в чомусь, в неї є свій талант, і в неї це дуже гарно виходить. І навіть якби я хотіла позмагати, в мене б не вийшло. Я відчуваю, що ви так, ну от, з дуже великим теплом відгукуєтесь про свою свекруху. Так. Вона вам дійсно рідна душа? Рідна. По-перше, відколи ми почали жити, ми вже з чоловіком 10 років в шлюбі. І з першого дня я почала казати на неї мама.
Тому що вона є дійсно мамою, вона мені подобається, я дуже багато чого в неї навчилася, і от в кулінарії також. Вона дуже педантична така жінка, до всього от відноситься так чітко, от неї все. Ви щоб бачили її морозильну камеру? Перфекціоністка. Це просто не передати, це можна, я не знаю, там певну фотосесію влаштовувати, як там що лежить, які там страви різні є, і як це все підготовлено, упаковано і підписано. Що мені подобається, це те, що от її підхід навіть до виховання дітей, от як вона любить своїх онуків. Оце сама справжня бабушка, розумієте? От, хоча бабуся... така красуня, неймовірна, ніколи в житті не скажеш, що це жінка, в якої вже є онуки, правда? Ніхто не вірить, ніхто от коли бачить свою так, кругу, ми сьогодні намагатимемось вразити не тільки пані Ірину, але й всіх тих, хто дивиться проект «На кухні з політичним перцем». Такого так. В нас ще не готували. Що ми далі ним робимо? Ми поставимо його запікати. Так. Це духовий шкаф, так, тут висока температура у нас. Обережненько, давайте спробую я. Давайте, можливо, так от трошечки висуну. Так. Так. Або тримайте, так. А я поставлю. Ну, якщо жінка з політикою легко розбирається, то хіба вона не спроможна буде? Це забираємо окремо, так? Нам потрібно десь його буде випікати. Ну, я думаю, хвилин 40 при температурі 180. Щоб він трішечки так, підготувався. Він має стати більш таким м'яким, я так розумію, да? Так? Так. Угу. А тим часом ми будемо братися за м'ясо. Так. Я брала яловичну, угу. Саме вирізку, тому що вона є така м'якенька, да, і от легко з нею працювати. Ну, це ще дієтичне м'ясо вважається. І дієтичне м'ясо, так. Тому нам потрібно його порізати невеликими шматочками, так. А потім ми його будемо маринувати. Маринувати. Це для того, аби воно промаринувалось, овочі будуть разом з м'ясом готувати, ще окремо? Окремо, але потім будуть поєднуватись. Поєднуватися. Так. Угу. Так, поки ви ріжете м'ясо, я можу вам допомагати нарізати овочі, якщо хочете. Давайте. Овочі, ну, таке, як на рагу, досить... крупними угу. шматочками. Донці 8 років? 9. 9. Вікторія? Так, Вікторія. Хто вибирав ім'я? Перемога? Ну, у нас спочатку з чоловіком розійшлися наші смаки на імена. І ми так написали декілька імен. Але ж ви знали, що це буде дівчинка? Ми знали, що буде дівчинка. Ага. Ми написали декілька імен. І от саме Вікторія в нас співпала. Нам сподобалось це ім'я само по собі, тому що це перемога. Угу. І от мені ще з дитинства подобались дівчатка, яких було ім'я Вікторія. Вони такі якісь харизматичні, впевнені. Вона у вас така? Так, саме така. Ну, вона тут не скаже, що не в чоловіка або ж не в маму. Ви обоє такі з Олександром. Знаєте, як кажуть, пара, ви дуже гарна пара. Ви обоє харизматичні, яскраві. Знаєте, не даремно ж запитала про доньку. Вона вже вам допомагає куховарити? Вона дуже хоче, але я поки її оберігаю. Тобто вона рветься усе мені допомагати, в неї просто неймовірне бажання куховарити, тому що вона бачить від бабусі і від мене, але я оберігаю, тому що в мене ну, якийсь такий страх, що не дай Бог десь пальчика вріже, чи там десь опечеться, чи щось трапиться там з газом, да, наприклад, коли мене немає. Тому я забороняю тільки під моїм наглядом і так, ну, можеш огірочок порізати. І то я ще так пильно дивлюсь за нею. Ну, оця така турбота, опіка, це ваше таке материнське єство. Ви так ставитесь до всіх людей, які вас оточують. Я знаю, що ви багато займаєтесь благодійністю, ви опікуєтесь багатодітними родинами, тим, так. Хто потребує допомоги соціальної. Це ж не просто, знаєте, як от зараз, да не на моді, скажемо, зовсім не так, правда ж? Ну, мені важко говорити на цю тему, тому що дійсно ця тема має бути більш... Ну, не публічною, так. Ну, ви це і не публічно робите. Але раз ми вже сьогодні так на кухні теревенимо про все, то вже й розкажіть про це. Навіть притулок для безпритульних собачок. І там є ваша частинка душі. Мені шкода і тваринок також, які бігають бездомні. Та? А ще шкода, коли їх починають травити. Це зовсім пережити неможливо. І тому такі притулки, вони необхідні. Але... На превеликий жаль, вони не фінансуються. Це все за рахунок волонтерів. І якщо ми сьогодні не допоможемо тим тваринкам, вони будуть вештатись і містами, і ну, це зовсім буде негарно. Тому ми стараємося з моєю командою періодично приїжджати, десь щось допомогти прибрати там в тих притулках, тому що дуже багато роботи в них.
Хто у вашій команді? От як ви відбираєте людей? Ну, скажімо так, от яка позиція у вас? Всі ті, хто хочуть працювати, всі ті, хто хочуть змін, абсолютно так. Ніяк не вибирає. Якщо людина має бажання, я сама колись таке саме неймовірне бажання мала, то чому б ні? Давай, я завжди запрошую, якщо я там маю якісь захід, я завжди запрошую ті, хто хочуть, вони долучаються. Угу. Тобто стати, скажімо так, членом молодіжної радикальної партії Олега Ляшка сьогодні легко, бо це відкрита дорога взагалі для тих, хто хоче змін. Без питань. Без питань. Лише бажання. Лише бажання. Скільки забирає часу вашого така от робота? Це багато. Багато. Дуже багато. А встигаєте вдома все? Хто ну, допомагає? Встигаєте? Встигаю. Ну, допомагають батьки, звичайно, я ж говорила, що свекруха в мене дуже гарна бабуся, і левова частка виховання нашої донечки лягла також на неї. Тобто, коли чоловік був зайнятий, коли я, то вона завжди рада допомогти і робить це із задоволенням. Додому роботу переносите? От з чоловіком, коли знаєте, от так. У мене немає такого там робота, дім. У мене якось воно всюди поїде. Це стиль життя такий, так? Стиль життя. Ну, скільки прокидаєтесь, щоб цей стиль життя втілити в реалії і все встигнути? Ну, дивіться, в мене є школярка. Прокидаюся я орієнтовно, ну, якщо щоб все встигнути і дуже швидко, щоб дуже швидко не бігти, да, там, то потрібно прокидатись о 6 ранку. Але якщо так полінуватися трішечки, то можна о 6:30. О 6:30 це стандарт, я прокидаюся і вже готова працювати. Так, дивіться, а ми нарізали різними шматочками, да, такими невеличкими шматочками нашу яловичину. Зараз нам потрібно її замаринувати в соєвому соусі. Для цього я просто поливаю його. У вас авторські є свої методики такі на кухні? Чи ви притримуєтесь рецептурних цих нюансів в грамах, в міліграмах, в скляночках? На око. На око. Оце найправильніше. На око. Якось відчуваю, яке воно має бути, і виходить завжди смачно. Це не те, що я хочу похвалити себе, як я смачно готую. У вас працює інтуїція, так? Певно так. От є просто не дано в цій справі, да? Коли там можуть пересолити, а в мене так воно саме в міру якось саме виходить. Ще моркви? Так, і я попросила, певно, його трошечки більшими шматочками. Ще більшими? Так. Хотіла ж, знаєте, догодити. Дивіться, візьмемо наполовину. Так. Тримайте наполовину. Ось. Такий серйозний ніж. Так. Так. Справитись? Ну, будемо пробувати наполовину. І половину цієї моркви ми мусимо розвинути, так? А потім ще наполовину, ще кожну половину. Угу. От ви кажете про інтуїцію. Людей інтуїтивно відчуваєте? Дуже гарно відчуваю. Інколи навіть шкодую про те, що я так гарно людей відчуваю, тому що... Ось так ще наполовину? Ні, тепер ось так наполовину. А потім ми от такими квадратиками будемо... Показуйте, я буду повторювати за вами, я ж відпочуся. Тут я ж вам кажу, господиня сьогодні ви. Хоча кухня телевізійна, але господиня ви. От відчуття оце людей, воно допомагає в політиці? Думаю, так. Так? Угу. Ну, сьогодні не будемо так емоційно говорити про ваших колег, але от ви свого часу спробували такої, ну це не посада, це швидше як статусність, да? Помічник народного депутата. Так. От ви ж бачили, заглибилися в це середовище. Дійсно хочете бути людиною, яка здатна в колі інших людей змінювати державу? Ну, я відчуваю на те потребу свою власну, я відчуваю, що в мене є сили задля цього, да, що я можу це робити, і в мене гарно виходить це. Більш того, я помітила, що на мене люди гарно реагують, і коли я навіть підходжу, можливо, я також бачу, це ж політика, я бачу і плюс, і мінус, але коли я розмовляю з людьми, їм хочеться в щось вірити. От реально люди вже настільки зневірили, що от їм треба в щось вірити, і коли я з ними говорю, і вони от кажуть мені, Зоряна, ну ти вмієш переконувати. От я не хотіла, але ти вмієш переконувати. Хоча я не переконувала. Я просто говорю факти, які вони є насправді, і, можливо, говорю це з душею чи пояснюю. Можливо, воно так само болить, як і її ту людину болить. Тому в мене виходить добре. Ну, дивіться, політика без лукавства і без такої легкого відтінку обману неможлива. Ну, це всі знають, власне. У вас така генетична схильність до правди. От ви ж не можете обманювати людей. Я кажу, те, що мені не подобається, я мовчу. Я стараюся, так, звичайно. Я стараюся не коментувати і взагалі
мовчу на цю тему. Таких тем в суспільстві є дуже багато, особливо в нинішній час. Бачу дуже багато маніпуляцій, які відбуваються завдяки нашому телебаченню. Можливо, це не гарно буде сказано. Це не про нас. Не про нас, бо ми тут займаємося зовсім іншими справами. Але коли розумієш, що є отака правда, і те, що сіють свідомість громадян через телебачення, зовсім не відповідає тій правді, то, звичайно ж, якось трішечки десь розчаровуєшся, але розумієш, що не потрібно здаватись, бо саме отакі люди, як я, якби я прийшла, наприклад, тим самим ставши народним депутатом, так, я б спробувала робити якісь зміни навіть в цій темі, тому що, щоб брехня не шкодила ні людям, щоб люди не жили в якійсь ілюзії, да, в такому світі, якого не існує. Можливо, щоб більше трішечки відповідальності було за наклепи і тому подібне. Ви включилися активно в свою громадську і суспільну позицію, таку от людяність, тоді, коли нагнітання градусу і підігрівання ситуації в суспільстві було велике. От я згадую зараз вибухи на Калинівських складах. Ваша команда тоді першими розгорнула штаби для допомоги людям. Ви самі в Немирові. Де Калинівка, де Немирів? Так. І таке відчуття, що ви годні були туди полетіти, лише би побути там, в тому середовищі, і допомогти тим людям, так? Ну, я є помічником народного депутата, і коли почали відбувалися вже вибухи, да, початок цей був, відразу ж він був в АТО, і він розуміє, наскільки важливо всі ці теми, да, наскільки важливо вчасна так, реакція і допомога. Народний депутат Дмитро Володимирович Лінько. Він був командир батальйону, тому от він відразу ж зателефонував. Так, можна. Зателефонував до мене і повідомив, що Зоряна, оперативно потрібно реагувати, тому відразу ж відкривайте штаби допомоги і тому подібне. Він був моїм координатором, і ми все робили під його вказівкою, тому що в мене досвіду такого як не було, але завдяки його допомозі, да, і тому, що він казав робити, ми зробили все вчасно і швидко. Але знову ж таки, знаєте, коли я не сплю до самого ранку і ще потім ще добу не сплю, тому що я допомагаю, я виходжу на волонтерів, які вивозять пенсіонерів, які з розбитими вікнами сидять в квартирі. В той же час я розвертаюся і дивлюсь телебачення, а там говорять, що на дану, це було тільки вечір, да, на дану годину всіх евакуйовано, все під контролем і так далі. А в мене постає питання, якщо все під контролем, а чим же ж я тоді займаюся зараз. Розумієте, оце я не люблю, коли на камеру говорять зовсім інше, не те, що є насправді. Вас важко обманути взагалі в житті, правда? Ну, відчуваєте фальш таку людську, правда? Так, відчуваєте. Ви з своїм Олександром більше 10 років разом, так? Так. От як ви познайомились, згадайте, оце, знаєте, про це чоловіче лукавство, фальш зараз будемо говорити. Він тоді був в тому статусі, що ще тільки набував досконалості чоловічої. Ви ж були зовсім юні. Дивіться, мені так. Ми з ним 17 років разом, і потім відрізаємо ніжку ось так. Угу. І, ну, покажу зараз. Покажіть. А познайомились в школі? Познайомились в школі і ще раніше навіть познайомились, тому що в мене чоловік, от він, знаєте, ну такий він був в школі, ну не посидючий. Йому весь час хотілося десь то резинку з косички зняти, я стояла, чергувала на сходах, він пробігає, там зняв резиночку і все, і побіг. Стою я вже, волосся розпущене, ну і звичайно, де, я ж не буду за ним. Олександр. Хоча в мене були знайомі, але я просто, можливо, знала, що він там Олександр Качер, він, можливо, знав, що я Зоряна, тому що я досить така активна була в школі. Співати я, танцювати я і так далі. Тобто на олімпіади я, на баскетбол я. Я всюди активна була, ну, тому я думаю, що він знав, що я саме Зоряна. І от раніше він якось так приділяв увагу, але це було таке якесь бешкетне з його сторони. І от, а далі вже він поступив в будівельний технікум у нас був в Немирові, є до цього часу. Поступив туди, я вже була старшокласницею і з подругою пішли. Яка у вас різниця у віці? 3 роки. 3 роки. І от з подругою ми пішли, були на спортивний майданчик.
І от він був пустий, той спортивний майданчик, і от чоловік... Я правильно роблю? Так, правильно. Угу. І от чоловік саме вийшов теж вже з технікуму. І от таким чином ми познайомились. Подруга, яка була зі мною, нас познайомила, бо це його подруга, вони разом проживають на одній вулиці. То це вже було знайомство, яке переросло в кохання? Так, я пам'ятаю, в мене була контурна карта в сумці, угу. І він сів так тихенько витягнув, каже, ага, і гортає її. А нас тоді дуже вчителька підходила так скрупульозно до свого предмету, і вона казала, щоб я не бачила, щоб контурна карта була розмальована олівцем, і щоб видно було, як ви олівцем малювали. Потрібно тінями так акуратно, його на ватку це все розтушовувати, і воно буде отак гарно. І от він там гортає цю контурну карту, а в мене 12, 12, 12. І от мені чомусь на той час, можливо, дуже молода була, було соромно за те, що я так підходила. Ну, знаєте, як в дітей буває так, що там соромно показати, як ти щось вимальовувала, чи як ти там старалася. Ну, і таке, якби в нас було знайомство, яке переросло в симпатію. Далі ми зустрічалися, не часто, але зустрічалися. Але хочу сказати, що до цього часу між нами нічого не змінилося. От як ми почали, да? Отак і воно зараз є. Тобто, от кажуть, що стосунки рахуються там скільки років в шлюбі, а в мене рахуються вони від самого початку, тому що нічого абсолютно не змінилося. Мені здається, ви просто стаєте більш дорослими і ще більш міцнішими в своїх стосунках. Так, так? Так. Ну, знаєте, от я ж недаремно заакцентувала, що родина Качур – це відома родина на Вінниччині. А ви ж зі звичайної сім'ї, так скажемо? Звичайно. Звичайної сім'ї. І не було такого остраху, боже, ці люди, їх всі знають, як мене сприймуть. От перше враження, яке ви справили на батьків Олександра, пам'ятаєте? Ну, дивіться, я зі звичайної сім'ї, можна так сказати, але мама моя працівник прокуратури. Папа був відомий підприємець, він мав власне СТО. Ну, не зовсім звичайно. Ні, ну, це рахується звичайна сім'я, але з Олександра батьками я знайома давно, тому що я ходила на танці. У нас був ансамбль «Сузір'я», який до цього часу функціонує і є вже зараз дуже успішним. Угу. Не тільки в Україні, а й за межами країни. І от я ходила туди на танці разом з Олександра сестрою. Анна, ми однолітки з нею, ми вчились в паралельних класах. Тому вони мене знають ще до нашого знайомства через Аню. Угу. Бо ми з нею разом дружили, ми разом з нею їздили на концерти. Тому вони от якби знайомі через Аню, в першу чергу. Ви так ніжно розповідаєте про свого чоловіка. Був період, коли ваш чоловік, і він і нині обіймає солідні посади, мер Немирова. Це ж, знаєте, такий виклик для людини молодої, для людини, скажімо так, тієї, яка тільки вибудовує свою статусність і мудрість набуває свою. Багато тих було днів, які ви можете сказати, що краще б мій чоловік цим не займався. Чи такого не було ніколи? Ніколи такого не було. Ви завжди гордились тим, чим він займається, так? Ви знаєте, є такі люди, коли ти щось починаєш робити, вони починають відмовляти. А навіщо воно тобі? А в тебе щось там те виходить, а те не виходить? Чи куди ти взагалі надумав іти? Да? Ну, в мене такого ніколи в житті не було. Я настільки йому довіряю, що якщо він щось надумав, то я впевнена, що там є успіх і там буде перемога. Тобто, якщо він вже вирішив спробувати себе в цьому, я ні в якому разі його ніколи не відмовляла, лише завжди підтримувала. Тобто, тут навіть не стояло питання, а чи варто мені, а чи ні. Він мене сам приймає рішення, я тільки, можливо, якісь деталі можу порадити йому. Все-таки радиться з вами? Ну, інколи так. Ну, тепер ви з ним радитесь? Ви теж вступили на постійно, шлях політики. Постійно раджусь, і жодне моє рішення не приймається без його участі. Угу. Тобто перед тим, як щось зробити взагалі в житті, і не тільки в політиці, я в нього перепитаю, запитаю його думку, ми це обговоримо, і потім я тоді починаю діяти. А тепер розкажіть відверто, Зоряночко, чи я була ідея, аби ви так проникливо презентували себе на дуже іменитому і такому статусному конкурсі «Міс Україна Всесвіт 2018». Ви є фіналісткою цього конкурсу. Так, звичайно. А от тут я згадала, що він не зовсім був згоден, щоб я туди йшла. Так. Олександре,
Ми цей секрет розкрили. Дуже влучно. Зараз я скажу. Давайте замаринуємо м'яско. Маринуйте, кажіть. Для цього нам потрібно одна ложка крохмалу. Так. І одна ложка муки. Столова ложка муки. А сіль нам потрібна? Ні? Ні, там соєвий соус. Соєвий соус, він вже підсолений. Перчик нам ще потрібен? Червоний. Червоний. Дві частинки. Одну можна. Одну. Дізналися про цей конкурс і що? Ну що, звичайно, що в такому віці... В якому віці? Ну це вже рахується, типу, як... Ну що, тобі нема чим зайнятись, розумієте? Якби... Він не був прихильником того, щоб я йшла. Для чого це тобі? Він мене запитував, на що я відповідала – хочу. Так. Ну, це, Зоря, це було внутрішнє бажання просто от, виявити Ні. себе? Ні. Якщо чесно, то це не конкурс краси, це конкурс успішності жінок. Тому що там мають право приймати лише жінки, які одружені, які мають дитину, які реалізували себе в житті. І от це парад краси та успіху, так. Він якось так називався. Ага, то це була ще й презентація вашої діяльності партійної так, такої. Так, так. І я от... Чесно вам скажу, я хотіла, щоб на всеукраїнському рівні... Кабак ми ріжемо? Ріжемо. Угу. На всеукраїнському рівні гарно представити і нашу молодіжку. Ось в чому тут вся сюжетність. Ну, це було дуже достойно, я вам скажу. Конкурс непростий, там підготовка така шалена була, так? Так, там була і підготовка, і сам конкурс нелегкий, тому що ми там 3 дні наполегливо працювали це все. І до того ми довго готувалися. І от я не шкодую. Ви знаєте, для мене не головне якісь перемоги, для мене головне участь, бо саме... Життя і складається з оцих всіх прожитих якихось таких ситуацій, і це війде в мою особисту історію. Олег Ляшко знає, що ви на цьому конкурсі? Він же ж активно переймається тим, як його партія розвивається в осередках. Я не знаю, чи знає, але мені здається, бачив, тому що лайк на мої світлини в Фейсбуці він поставив. Ну, він такий активний фейсбучник. Він дуже активний. Він не тільки фейсбучник активний, він взагалі... Взагалі активний. Він по житті, я не знаю, де в нього стільки сил береться взагалі, це просто неймовірно. Ви ж відчуваєте енергетики людей, правда? Вас так, притягують так, сильні люди. От ви відчуваєте енергетично, бо ви сама така. А яке враження на вас Олег Ляшко справив при першому такому, як кажуть, живому знайомстві? Ну, я його дуже поважаю. І скажу вам так, на таких зібраннях, де ми є, це людина душевна, людина відверта, цілеспрямована, і от я його поважаю, тому що він сам себе створив, розумієте? А наскільки це важливо, коли не маючи можливість, він вірив в себе, йшов через якісь перешкоди і досягав поставлених цілей. Для мене це є таким прикладом, коли це не те, що там десь хтось домовився, тобі дали освіту, десь хтось там щось зробив, тебе влаштували на роботу, розумієте? А тут людина сама з інтернату, будучи в інтернаті, і от реально все життя навчається, і в нього дуже гарно це виходить, тому що послухати те, що він говорить, він як оратор від природи. Угу. Ну, ви теж вмієте це робити, ви вмієте тримати зал. А ваші виступи вже скоро будуть розбирати на цитати. Так що у вас все правильно рухається в цьому напрямку стратегічного розвитку. Дякую, але є ще над чим працювати. Я, знаєте, коли от при знайомстві з вами почитала от коротке, таке коротеньке досьє, що ви вже в житті зробили, чого досягли і чим ви займаєтесь, я була вражена тим, як в 24 години на добу це можна все вмістити, навіть якщо не займатися цим щодня. От є один такий напрямок, мені він дуже цікавий. Ви займаєтесь професійно вокалом? Так. Можемо поспівати? Зараз? А що ні? Чого ні? Я сором'язлива. Чого нам, дівчатам, соромитись? Боже, але потім, щоб, знаєте, я чого боюсь, щоб потім це відео не вирізали і десь не пускали саме. Не будемо, ми вам це обіцяємо. Авторське право. Ви гарно співаєте. Я можу вам тільки підспівувати, скажу вам чесно. А що ви хочете, щоб я заспівала? Ну, от те, що вам от сьогодні, от зараз, я вам так несподівано це запитала. Ну, взагалі-то я дуже люблю Україну, і я
патріотка, чесно кажу вам. Тому все україномовне, все, що стосується, чи навіть вбрання, да, мені все подобається те, що пов'язано з Україною. Тому якби я там обирала, що заспівати, то я, певно, би заспівала щось з українських. Давайте спробуємо. Ми послухаємо. Задоволення вас. Ну, давайте я заспіваю вам «Ой, у вишневому саду». Давайте. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Неймовірно! Оплески! Дякую. Браво, Зоряно, правда! У вас розкішний голос. Я давно не займалася цим. Ну, якби я займалася професійно вокалом. У нас була власна група. Ми часто приймали участь у різних кастингах, таких масштабних. На жаль, далі не проходили. Можливо, треба було більше працювати над цим. Але потім, ну, була така певна життєва ситуація, коли я не змогла далі цим займатися. Ну, а вокал – це така річ, от як… Це як спорт свого роду, так? Спорт, ним потрібно весь час займатися. Mm-hmm. Тобто, якщо ти не співаєш там кожен день, не розпівуєшся, не вивчаєш, не працюєш над цим, то воно якби забувається і твій голос втрачає певні свої таку якусь харизму. Да? Тому строго, будь ласка, мене не судіть. Заспівала так, як могла, але… У вас неймовірний голос. Дякую. У вас така тональність, шарм такий, дякую. Знаєте, оксамит. Дякую. Ну, правда. Як кажуть ті експерти, які сидять на «Голос країни», ото мурашки по шкірі, це про мене зараз. Пане Олександре, дякую. Вам пощастило. У вас розкішна дружина. Що ми робимо далі? З цим всім, оце, що ми зараз підготували. Так, будемо смажити овочі. Будемо смажити овочі. Для цього нам потрібна олія, так? І пательня. І пательня. Пательня в нас сьогодні розкішна. Дякую, пане Олександре, за таку пательню. До речі, давайте ми з вами започаткуємо таку традицію. Це я пропоную усім наступним учасникам даної програми. Той, хто приходить в студію, приходить не з пустими руками, а обов'язково приносить якесь приладдя для кухні. Ну, всі ми розуміємо, як зараз формується будь-яка передача, да, і це все, певно, більшу частину на вашому, на вашій такій силі, і все власноруч створене. Тому, я думаю, зайва пательня, ножі, вилочки, ложечки тут не будуть зайвими. Тому пропоную наступним учасникам приходити з гарними презентами в цю студію. Дякую вам, пані Зоряна Качур, за таку менеджерську складову. Ви молодець. От людина на своєму місці. Так. В житті нема чогось такого, чого ви ще не пробували. З парашуту вже пробували? Ні, боюсь висоти. Боїтесь висоти? Боюсь висоти. Я не знаю, чи є чого ви боїтесь, але спортом ви займаєтесь активно. Спортом займаюся, тому що вважаю, що кожна людина, яка себе поважає, має слідкувати за своїм тілом. Ну, погодьтесь. І ви це робите щодня? Отак от за фігурою? Ні, не щодня, три рази в тиждень, але стараюся не робити паузи. Так. Наливаємо. Так, три рази в тиждень – це що? Це фітнес, це ще? Наливаю, ні, ви кажете. Ні, просто кажеш. Ходжу в спортзал. Зоряночка, ми сюди висипаємо овочі чи м'ясо спочатку? Ні, ні, овочі. Овочі. Угу. І будемо їх штошкувати. В довільній формі, так? Так. Ух, зараз в нас буде тут аромат. Краса. Так. Окрім спортзалу, чим ще любить себе розвантажувати емоційно або зняти напругу м'язів Зоряна Качур? Розкажіть нам. Ви маєте на увазі за хобі моє? Так. Ну, дуже люблю відеозйомку і монтаж. Та це що? Моє хобі. Правда? Так. От зараз оператори вам там тихенько кажуть «респект». Не знаю, вони більш професійно цим займаються. Я на, так, на, як це сказати, на любітеля. Ну, ви любитель, так? Але, так. Ну, ви ж досягаєте в усьому, ну, по максимуму. Ну, я проходила навчання, що? Все, абсолютно. У мене є техніка, і я інколи знімаю… Ну, що це за відеоролики? Це природа, це сім'я, це люди. А як душі буде завгодно на той момент? Ну, я люблю дівчат гарних знімати. Так, мені подобається, тому я шукаю моделей, там пропоную абсолютно безкоштовно, чисто так, щоб потім якісь свої навики відточити.
От про гарних дівчат. Ви побачили конкурс краси в такій високій іпостасі за куліс. Як це все там відбувається? Чи дійсно гроші правлять світом? Гроші правлять світом. Відразу ж скажу, але головне – участь. Ви заявили голосно про себе. Там така фотографія є, де представниці таких всіх міст і Зоряна Качур, красуня із Немирова, з Вінниччини. Ви маєте на увазі там, де всі зі стрічками, наприклад, Київ, Івано-Франківськ, Немирів. Саме так? Так, дивіться, в нас справа в тому, що я діяльність веду в Вінницькій області, так? Проживаю сама в Немирові. І Вінницю, на жаль, не могла представляти, так як вона вже є тут переможниця Світлана Реп'ях, яка йшла з титулом «Місіс Вінниця», тому вона гарно теж представила Вінницю достойно. Я вже представляла. Так. Ми дивимо, що тут? Давайте, певно, виключимо його. Вимкнемо, хорошо. Тому я представляла Немирів. І на мою думку, звичайно, не люблю про себе хвалити і про себе розповідати, вже передивляючись відео і взагалі бачачи, аналізуючи все, я гарно представила власне місто. І Вінниччину теж. Там потрібно було представляти себе творчо, співати, танцювати. Оце все ж ви робили? У нас не було конкурсу талантів. У нас було єдине, що це презентувати відеоролик, а можливо просто вийти на сцену і розповісти про себе. Моє бачення успіху. Успіх крізь призму мого життя. Це дуже творчо потрібно було підійти. Так, тому я вирішила, що, ви знаєте, розповідати це добре, вони і так надивляться на мене на сцені, тому я вирішила відзняти відеоролик. Там не було нічого такого якогось дуже креативного, було душевно. Я розповіла про успіх, яким я його бачу. І я думаю, що вдало, тому що мені дуже багато було, коли я вже виставила цей відеоролик в соцмережі, було дуже багато поширень, дуже багато коментарів. І от дійсно люди відреагували і казали, що так, як ви кажете, до мурашок. Хто вас підтримував на цьому конкурсі? Ваші однопартійці, молодіжка, такі дорослі партійці Радикальної партії Олега Ляшка, родина? Там хто? Кількість місць була обмежена, тому я навіть і нікого не запрошувала. Звичайно, підтримував мене мій чоловік, тримав кулачки, і дійсно я йому за це дуже вдячна, тому що там, наприклад, був вихід, я заходила на сцену, він там сміливіше, або там посмішка, або ще щось, він мені це відразу ж писав. Ну, він був глядачем, я була за сценою, то він якби писав і допомагав мені десь, можливо, щось виправити в собі. Ще була моя мама з сестрою. Вони також мені допомагали морально і завжди підтримували. Ну і запросила друзів по партії. Зоряночка, вам коли виговоритись хочеться, буває все ж так нас по-жіночому? От десь там щось накипить в душинці. Кому вам легко це зробити? Мама. Це перша людина, яка знає всі ваші абсолютно нюанси всі. Душі? Абсолютно всі. Вона мій порадник. І от мама, дійсно, я можу їй абсолютно все розповісти. Знаєте, є такі стосунки між дітьми і батьками, коли настільки там багато поваги, що дитина просто не може собі дозволити розказати, що в неї відбувається в житті. У мене мама завжди була подругою. Просто неймовірно класною подругою. Я їй можу розповісти абсолютно все, і вона все зрозуміє. Зоряночка, хто вплинув на те, що ви обрали таку професію? Ви вступили до вишу, який, власне, готує еліту юридичну, судді, прокурори. От хто вплинув на ваше рішення? А ви як гадаєте? Мені здається, батько. Ні, мама. Ні? Мама працівник прокуратури, тому що і тому вона захотіла, щоб саме я пішла не на прокурорський слідчий факультет, а на цивільно-господарське право. Тому що вона каже, це ж суд, це ж так цікаво. Це саме це право, яке пов'язане отак з нашими інтересами і тому подібне. Вона не хотіла, щоб я була там, як сказати, ви ж знаєте, така робота працівників прокуратури. Якщо є якесь вбивство, то вони мусять виїжджати туди і оглядати це все, ну так, як було раніше. Тому мама мені такої долі не побажала, а дійсно таке те, що жінці підходить, вона направила мене на цивільно-господарський факультет. Воно в нас так активно кипить. Що ми туди додаємо, Зоряночка? Додаємо помідорки. Помідорки додаємо. Так, ось так, да? Угу. Так.
Воно має бути повністю готове, ця страва? Напівготове. Напівготове. Угу. Зараз ми зробимо просто меншу температуру. Так. Ви кажете, у вас ще є сестричка? Так. Ви з сестрою близькі по духу люди? Так. Дуже? Ну, як дуже, як сестри. Ну, знаєте, буває, от, якщо хтось в житті досягає більшого, ні, а в нас цього немає. Немає цього змагання такого. Звичайно, я неодноразово вже дякувала своїй матусі за те, що вона нас так виховала, що в нас немає ні заздрощів, нічого. Тобто, якщо потрібна допомога, обов'язково допоможемо одна одній. А, немає такого, знаєте, от як буває в діток, ага, а в того є телефон, а в мене немає. А ніколи в житті такого не було, абсолютно. От те, що мала, за те і дякувала. І до цього часу так. Я завжди, коли навіть молюсь Богові, то я ніколи там стараюсь не просити, якщо це дійсно там не стосується якогось здоров'я родичів там, чи ще інших таких вже більш, знаєте, глобальних проблем. Але я завжди в кожній молитві, кожен день я дякую Господу. Дякую за те, навіть коли мені погано, я все рівно дякую Господу. А ви це полюбляєте робити наодинці з сама собою? Наодинці. Наодинці. Угу. Тому що, кажуть, багато хто людей вважає, що якщо ходить до церкви, то це віра в Бога. У вас це по-іншому? У мене по-іншому. Я рахую, що в мене більше якось воно щиро виходить, коли я наодинці, тому що декілька ситуацій було таких, ну, цікавих. Я б не хотіла розказувати це в ефірі, але ну, пов'язано з церквою. Да? І коли я, будучи дитиною, ну, навіть не дитиною, а вже підлітком, я свято вірила в церкву і куди я там ходила. Да? І коли я побачила вже такі теми, які стосуються грошей, і при тому всьому, що вони не приховані, а конкретно тобі кажуть, що і як, десь трошечки мене це, я не кажу, що відвернуло від церкви, бо кажуть, що в церкві можна побачити всяке. Але, певно, до людей, які... Служать. Так? Так, бо бувають різні. Все рівно це людина. Угу. Все рівно людина, є гріхи, тому... Легко прощаєте людям, Заря? Дуже легко, і інколи я навіть шкодую, що в мене є така риса моя. Тому що там треба було б десь більше настояти, коли в мене проходять емоції, там день, два, три, я навіть забуваю, що було. Тому вважаю це дуже легко. Але знаєте, кажуть, що прощення – це одна з найбільш... вагомих рис в розвитку людини. Якщо вмієш прощати ближнього, значить ти рухаєшся правильним шляхом. Хоча в тому статусі, в якому ви зараз, прощати і розуміти, іноді доводиться отак от через серце, так? Ну, на мою думку, що завжди прощати не можна, тому що якщо це, наприклад, людина вчинила якусь та, погану річ в твою сторону, ти раз пробачила, вона потім знову вчинила, немає покарання, так? Я знову там пробачила. Може це відбуватися регулярно, тому що людина не цінує, немає... якби цінності, певно, дружніх якихось стосунків чи чогось іншого. Тому, певно, треба якусь обмежену кількість пробачати, тому що це собі ж в ущерб. Це ж і дійсно воно проходить все через душу і через серце. Ці риси виховуєте в доньці? Вікторія взагалі більше на кого схожа харизматично, характером? На мене. Вона чесно, така м'яка, рішуча, смілива? Вона одночасно і рішуча, але і м'яка. Я конкретно бачу в ній себе в дитинстві. Кажуть, що не можна так говорити, не можна на дитину накидати своє яке життя. Але я просто відслідковую такі моменти, які тільки мені відомі. Тому що я сама була такою ж дитиною. І коли там, наприклад, в елементарних дрібничках чоловік не може зрозуміти, да, доньку, то я її дуже добре розумію і стараюсь якось підійти до цього більш так, ну, щоб пояснити. Тому що мені це до кожної дрібнички відомо, що вона відчуває в тій чи іншій ситуації. Зоряна, вам легко говорити людям «ні». Ви зараз набуваєте статусності жінки-політика, жінки-громадської діячки. І тут основа цього «ні» повинна бути такою чіткою. Вам легко це говорити? Ви дуже влучно підбираєте питання, я не знаю, де вони у вас беруться. Мені от складно говорити людям «ні», але я стараюсь. Я от на даному етапі, в даному віці я вчуся цьому. Угу. Вчуся, тому що завжди не можна говорити дійсно так. Що робимо? Так, ми відкладаємо овочі і приступаємо до смаження нашого м'яса. Так, це буде інша в нас вже сковорідочка і будемо смажити. А якщо ми пересипемо ці овочі
якусь ємкість. Іншу ємкість, звичайно, ми можемо це зробити. Так, і використаємо цю ж. Ну, це перевірена сковорідка з любов'ю. Чоловік це, він, до речі, переживав чоловік, що ви на такий проєкт погодилися брати участь в цій політичній кухні? Підтримував. Клас. Дякую вам, Олександре, що ви підтримали свою красуню дружину. Дуже підтримував. Тому що якщо брати, наприклад, конкурс краси, да, який був, то він не зовсім був спочатку з цим згоден. Був десь навіть проти, щоб я брала участь. А з приводу політичної кухні сказав, без можна. Без питань навіть у всьому допомагав. Молодець. Ну ви ж самі помітили. Та він взагалі ваша половинка. Знаєте, так кажуть про людей, коли вперше бачиш пару, то ти розумієш, люди поєднані помітила, Богом. Я ще помітила таку закономірність, це моя особиста. Що людина підбирає собі пару і трішечки схожу візуально на себе. Да? Можливо, очі, там, ну, якісь риси такі, обличчя. І от часто нам з Сашою, коли ми ще були молодші, то нам говорили, що ми брат і сестра, думали, що я Аня Качур. Настільки от ми якось з ним були схожі. Зоряна, як вона бути невісткою Качурів, розкажіть. Класно. Правда? Офігенно, русизмом скажу. Це ми вже так теревеним пліткуємо тут. Вимогливі дуже от родина ні, Олександра? Ні? Взагалі ні. Батьки в Олександра просто неймовірні. Вони завжди допомагають усім. Розумієте, їх ніхто ніколи ні про що не просить, але вони... Ми юшечку залишаємо чи висипаємо? Ні, туди ж можна. Вони завжди допомагають в усьому. Тому таких ще батьків треба пошукати. Я просто не бачила таких, от знаєте, ну є ж знайомі, наприклад, де можна порівняти. Ну, я не бачила такого відношення до дітей і от до мене теж особисто. Тепер ми сюди для м'яса ми олію використовуємо чи ні? Використовуємо. Спочатку давайте, можливо, її просушимо трохи, да, на вогні? Так, просушимо. От коли прийшли свататись до вас, Олександр, своїми ми батьками? Були 7 років в стосунках. Так, тому вже... а вже потім аж сватання. Так. Тому ну, вже такі якби були споріднені усі. Абсолютно. І батьки знайшли легко спільну мову. Так, вони і до того спілкувалися гарно. Ну, знаєте, коли живуть люди в коханні, в взаєморозумінні, все одно іноді хочеться градус цих стосунків підвищити. Хто у вас легко загоряється, потім тухне, якщо потрібно з'ясовувати певні стосунки? Ну, я не кажу сваритися. Обоє. Ви легко йдете на перемир'я. І легко, як ви кажете, загоряється, і легко йдемо на перемир'я. То ви схожі ще характером? Дуже схожі. Я не знаю, мені здається, я багато також від свого чоловіка перейняла. Тому що кажуть, з ким поведешся, того і наберешся. Так? І це дійсно правда, тому що я багато чого вчилась свого чоловіка, він десь бачу теж інколи прислухається до мене. І ми формуємо один одного і дуже схожі, тому що ми живемо одним життям практично. Ми завжди були на одній роботі. Ну, був один момент, я була працівником суду, то, звичайно, він не є працівником суду, але був і бізнес, тобто він був власником, я була якби реалізатором, можна так сказати. Да? От ми завжди по життю йдемо парою, і навіть в політиці ми парою. Прекрасно. Розігріта, висипаємо м'яско, так? Трішечки, да, викладаємо, не те, що висипаємо, тому що воно може злипнутись, бо тут є, типу, як, ви розумієте. Так. Викладайте так його. Буде, так? Я зрозуміла. Щоб воно гарно обсмажилось з двох сторін. А ви кажете, друзів у вас багато. Є друзі, які йдуть з вами по життю і так само розвиваються? Практично це вони одні й ті самі. Ну, ще з дитинства. Якщо якісь спільні подорожі, там, відпочинки сімейні, то це має бути тільки сім'я, чи тут долучаються і друзі? Ну, от нещодавно ми подорожували з друзями нашими, з депутатом обласної ради Копцем Тарасом Васильовичем. Знаємо такого, був у нас тут так, так, і випікав торти. Дружиною Алінкою подорожували разом. Тому... Ви товаришуєте. Тобто це ваші друзі дійсно, так? Так. Так, давайте мені. А як в плані того, що от бути постійно з чоловіком близько, ну і мається на увазі в роботі, і в житті, іноді хочеться побути наодинці. З подругами десь вириваєтесь? Є у вас такі дівчачники? Чесно, немає. Це дуже рідко, можливо, десь раз в рік пощастить так вийти. Не те, що пощастить, просто немає бажання. У мене чоловік, якби він мені замінює всіх абсолютно. Не скажу, що ми всюди абсолютно разом, тому що я завжди навчаюсь
Так, і я все викладаю. Поки все. Достатньо, ми потім досмажимо. На кухні з політичним перцем телепроект смачний і трохи перчений, і надто креативний. Наша гостя сьогодні Зоряна Качур, голова Вінницької обласної організації молодіжного крила радикальної партії Олега Ляшка. Надзвичайно креативну страву ви нам вибрали для приготування. Що далі ми робимо з цим всім? Дивіться, наше м'ясо приготувалось, так, ми його знімаємо, а тим часом ми маємо приготувати кисло-солодкий соус. Так. Для цього нам потрібно. Спочатку нам потрібно одну столову ложку замочити, або можна так сказати, розчинити в холодній воді. Це в нас що? Це в нас крохмал. Крохмал. Одну столову ложку крохмалу розчинити в 6 столових ложках води. Так. Холодної. Холодної. Холодної води. Угу. 3, 4, 5, 6. Отут дозування має місце. Ви вибагнула в їжі, Зоряна? Скажу так, що не можу, не все можу їсти. Дуже люблю українську кухню. А все інше, наприклад, якісь такі трави, як базилік там чи... Угу. От не можу я вживати. Ну, жінки іноді кажуть, що дієти там, оце все. Ви, ні, напевне, в житті на дієтах взагалі не сидите. Ви просто активна по життю. Не сижу. Ну, по-перше, природа мене нагородила такою стрункою і тендітною фігурою, певно, завдячуючи моєму тату. Ви вся в татка в цьому плані? В цьому плані так. І, ну, і плюс регулярні навантаження в спортзалі дають свій результат, але сказати, щоб я колись в житті була на дієті, взагалі ніколи. Так, що далі? Так, далі нам потрібно для приготування взяти 5 столових ложок цукру. Одна столова ложка томатної пасти. Це ми все будемо змішувати десь ось тут? На вогні. На вогні, ага. Солоденьке полюбляєте? Полюбляю. Часто тішите своїх рідних там от щось таке, випічки і тому подібне? Часто. Часто. Я вас не збила з толку, з якими тут 5? Здається, 5. Ви вмієте робити декілька справ зразу, це я вже зрозуміла. Одну столову ложку томатної пасти. Так. І сюди ж ми маємо вилити водичку. 150 грам 150... кип'яченої води. Угу. Його все розчинити? Так, ще треба нам чайну ложечку солі. Чайну ложечку соди. Солі. Солі. Угу. Без проблем. Сіллю в нас все добре. Або щепотку солі, так. Ну, от якщо ми зробимо ось так. Ні? Це не буде чайна ложка. Буде. Можете ще таку саму зробити. Ну, ви тут вмієте на око, то це так на око. Ну, так, як посоліть мені це. Вже насолила, бачите? Ага. Як родинні свята святкує родина Качур, розкажіть нам. В сімейному колі, за святковим столом, запрошуємо ще близьких родичів. Новий рік любите? Люблю. Це особливе свято, так? Так. Кажуть, що потрібно обов'язково святкувати його в сім'ї, тому що оця енергія потім на весь рік акумулюється в родині. Ну, я не знаю, хто святкує, ті, хто, наприклад, в шлюбі, чи хіба є таке, що вони святкують окремо. Думаю, люди, які вже шлюби, вони і так. А в ресторан там вийти з друзями, десь отакі якісь поїздки. Ставимо на вогонь? Да? Так, ставимо. І помішуємо. Угу. От я буду мішати, а ви нам розповідаєте. Так, я ще буду вам додавати десь. Давайте, додавайте. Ото цілий день на кухні, а потім за святковим столом. Оце про вас? Того року так спробувала. І що, сподобалось? Втомилася дуже. І розумію, що воно того не варте, але і в ресторан, і ти теж якось скучно. Щось потрібно так якось креативно підійти і подумати на цей рік, як його відсвяткувати. Так, щоб от зранку до ночі не стояти на кухні, коли вже сил не вистачає навіть відпочити, да, там з домашнім. Ви любите подорожувати? Люблю. Да? А з сім'єю де найчастіше любите бувати? Ми це додаємо сюди? Так, мені треба, щоб воно трошечки підходило до кипіння. Ага. А дивіться, ви помішуєте це, так, і тільки як воно має підходити до кипіння, ми додаємо одну чайну ложку оцету і одну чайну, і дві чайних ложки лимонного соку. Зрозуміло. Угу. Де ви останнє були з родиною, от хотілося б згадати? Цього року? Так. Ну, взагалі, от якась країна, яка вразила, чи ви по Україні вийшли? Дуже люблю Австрію і Відень. Відень – то ваша країна. Так, це моя. Тому що є моя країна, а є взагалі не моя. Відень поверталися б знову і знову. Звичайно.
Дивіться, булькає вже, булькає, і зараз так. Ми додаємо туди, так? Да? Але треба обережно, тому що він має здатність випаровуватись, тому може бути такий не зовсім приємний запах. І потрібно отак на витягнуті руки. На витягнуті. А, то ви це вже експериментували? Ну, кисло-солодкий соус експериментувала. Так. І ще туди б я додавала нам лимонного соку, він додає такого пікантності. Теж десь дві чайних ложечки або одну столову. От уявляєте собі майбутнє своє? Стане більше справ. Ви ще більших обертів наберете в громадсько-політичній, суспільній діяльності. Я готова. Ви готові до цього? Готова. А як потім буде донька кухня? Чи для цього сьогодні донька є можливість? Донька підростає. Тобто так. Їй вже в березні буде 10 років. Поки я ще стану, ого-го, де про що ви говорили, бізнес-політиком іде? Так, то я думаю, вона підросте і може мені вже допомагати на кухні. Запросто. Є людина в житті, Зоряно, зараз отак от зразу, експромт, кому б ви дійсно хотіли сказати спасибі? Є. Можете не озвучувати, за що? От зараз, кому б хотіли подякувати? Мамі і чоловіку. Так, подякуйте. Матуся, ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. Я дякую за твоє розуміння і завжди за твою підтримку. Олександр, ти в мене найкращий, найрідніший, ти моє все. Я тобі дякую за підтримку і за віру в мене, яку ти мені даєш щоденно. Цілую. Навіть я розчулилась, що вже казати там по той бік екрану про Олександра і про маму. Вони вам пишаються, правда? Батьки. Я думаю, так. Ну, тому що я ніколи не стою на місці. І дивіться, зараз я розмішала, да, і потрібно мені її обливати. Це, розведений наш крохмал. А я теж помішую, так? Так, так. Угу. О, дивіться, як ми з вами гарно в пандемію це все робимо. Дві жінки на кухні, це ж така коктейль. Це бомба. Бомба, точно. Так. Якої долі хотіли б для своєї доньки? Вона вже обирає професію якусь, або ж щось їй подобається таке? Я вважаю, що в кожній справі можна себе знайти і досягнути високого рівня. Тобто обирати так стандартно, так як це колись була мода. От зараз буде мода на бухгалтерів. Угу. Всі їдуть в одні й ті самі заклади навчатися, вчаться на бухгалтерів. Потім мода на юристів. Вже всі, кому, навіть тих, в кого здібностей не було до цієї справи, всі поступали на юристів. Зараз, звичайно, вже ж є брак якихось кадрів і робітничих, так? Так, в інших професіях. Я не буду налаштовувати дитину на якийсь окремий напрямок. Якщо я буду бачити, що в неї є схильність до якогось предмету, да, до якоїсь справи, і вона буде мати бажання його далі розвивати, то нехай, чому б ні. Угу. Ну, зараз якби до виховання вже так підходять, не так, як раніше у нас. Куди сказали, туди і пішли. Зараз більше слухають дитину, тому що вже як показує практика, от іде дитина, наприклад, на юриста, а потім розуміє, що в неї талант до відеозйомки, так як в мене. Я жартую. А в неї є таланти такі? Є в неї таланти і до відеозйомки, до речі, є бачення цього правильне. І от вона в цьому випадку вона завжди зі мною радиться. Мама, можливо так, а можливо так. І тобто я їй раджу, як краще відзняти той чи інший ролик. Хоча Touchday, ви ж знаєте, це зараз актуально. Соціальні мережі, ютуб-канали і так далі. Тому якщо в неї є бажання це розвивати, я їй допомагаю в цьому. В кінці вже, коли от ми влили туди крохмал, так, і потрібно, щоб воно десь ще хвилинки з дві готувалося, і ми додаємо туди 2 столових ложки олії. Так, і що ми тепер робимо з цим всім? З цим всім тепер ми змішуємо його, ставимо знову ж таки пательну на вогонь, додаємо туди кисло-солодкий соус наш, так, і додаємо овочі, які ми раніше приготували. І це все має змішатися. А потім ця вся краса буде викладатися туди в кабак? Викладаємо в кабак і знову ставимо запікатися ще десь на хвилин 50-40. Так, викладайте. Так. Ця страва вже майже готова до того, аби його начиняти кабака нашого. Так. Зоряночка. І що? Ну, беремо кабак і викладаємо сюди всю суміш, яка в нас, можливо, вся сюди не поміститься, але
частина. Та частина, яка увійде. Прошу. Обережно, аби сукенку не заляпати оцим всім. Я слідкую за цим. Так, да, слідкуйте. От ще про що не потеревенили, це про гардероб. Про вас кажуть, що ви одна з найстильніших в політикумі вінницькому і навіть українському. Хто вам оцей лук складає? Ви самі? Так, інтуїтивно. Правда? Але, ну, знову ж таки, повторюся, що бачите, що досить струнка, да, за статурою, і є проблема. Є проблема з розміром. В звичайних магазинах я не можу знайти на себе жодного одягу, тому що фігура має декілька розмірів в різних місцях. Тому я надаю перевагу українським дизайнерам і, ну, і, звичайно ж, українському виробнику. Є один магазин в Києві, там, де виготовляють одяг мого розміру, і серед часто таких, якби, найчастіше, де я замовляю собі речі, це вінницький дизайнер Світлана Теренчук. Це і якість, і підхід до клієнта, взагалі все на високому рівні, тому, Світлана, з тебе додаткова знижка. Це було на правах реклами. Так, і вона вгадує всі ваші пропорції. Вона фігури, вже знає, та? Вона, наприклад, я її замовляю, там скидаю картинку, чого я, наприклад, хочу. Кажу, Світлана, приблизно таке-таке. І вона, Зоряночка, приїжджає на примірку. Тобто в неї є мої розміри, вона знає, яка моя статура вже, і вона вже просто його так без мене формує. Я приїжджаю, і воно практично все ідеально сидить. Можливо, десь трішечки там підправити. Ну, як влити, кажуть, сидить. Так. Ви більше полюбляєте класику? Ну, класику. То статусність вже ж зобов'язує, напевне, так, роботи. Ще з дитинства мене мама привчила до класики. Є такі стандартні в мене кольори: червоний, білий, чорний, можливо, що темно-зелений я люблю. Ну, це часто те, що я обираю речі собі саме так. За такою. Достатньо? Угу. Так, ну от зараз ми його накриваємо. До верха ми не підходимо, тому що якщо воно ще трошечки потушиться, підніметься сік. Тому от накриваємо і ще випікаємо десь, ну, хвилин 40-50 при температурі 180 градусів, але потрібно періодично дивитися до нього, щоб от він. Так. Ну що ж. А як ми його туди? Як? Руками? Щоб... Трошки доверху підніміть. Хіба ж ми, жінки, не можемо з цим владнати? Так, поки там тушиться, поп'ємо водички. Наш партнер, вода Барчанка. Кажуть, що молодить. Знаєте? Слухайте, давайте випробуємо. Чи дійсно молодить? До речі, про жіночу вроду. Ви прихильниця тих стандартів, які сьогодні полюбляють жінки, аби не втрачати вік свій і завжди бути молодою, і для цього потрібно щось там те робити? Ну, скажіть мені, будь ласка, дивлячись на мене, я прихильник цих стандартів? Ви дуже природна, ви красива, але ж знаєте, можна ж це все так робити, аби і ніхто не здогадався? Взагалі, не прихильник, тому що я вважаю, що кожна людина гарна навіть в своїй недосконалості. Розумієте? Якщо людина себе поважає і любить, то який би в неї там ніс не був, які би губи і чи якась зморшка не була, вона все рівно буде їй пасувати. Я люблю доглянутих людей, особливо жінок. Якщо навіть вона в віці, але вона доглянута, то в мене до неї більше поваги, ніж жінка, яка, ну, ви зрозуміли, там собі збільшує губи, чим робить більші скули і тому подібне. Чомусь мені здається, що це зайве. От реально це зайве. В Україні гарні жінки, правда? Дуже гарні. І вони славляться на весь світ. От ви брали участь в такому, ну, я б сказала, статусному і іміджевому конкурсі краси. Там є різні, там були і є різні жінки. Напевно, що все-таки природність на першому місці. Навіть журі надало перевагу тим, хто більш природній в своїй основі. Ну, я знаю, що от конкурс, так, відбір іде на конкурс, обов'язково, щоб не було татуювань на тілі, так? А якщо це, наприклад, професійний моделінг, то обирають, щоб не було накачаних губ, скули. Ти не попадеш в не будеш професійною моделлю, якщо в тебе будуть явні корекції. Ознаки такі, ознаки, так? Тому і в конкурсах, певно, теж, ну, були дівчата, які дійсно, тому що це вже така мода, можливо, і, але мода в Україні.
Я не бачила жодну голівудську зірку таку от відому, яка дійсно робила свого обличчя подібні речі. Зоряна, от запитаю прямо, ви ж могли б зробити так, ваша родина, аби ви стали переможницею. Чому ви цього не зробили? Ну, по-перше, це не головне. Я рахую, я вже говорила, що головне – це участь. Так. І реально ті дівчата і жінки, які приймають участь у конкурсі краси, вони знають, от коли вже конкурс відбувся, вони отримують такий заряд емоцій, такий заряд енергії, що вони кажуть, та мені не важливо, є перемога чи нема, ми всі там разом були і ми кожна показали. І от моєму випадку я гадаю, що я достойно виступила і це все абсолютно видно. Ну, розумієте, да? Тому ніколи в житті, от навіть якщо ми йдемо на вибори, ви жодного разу б не побачили якогось от у нас в місті Немирів, якогось борда з нашим фото, чи там безліч плакатів, які чіпляють на балкони, чи там на забори. Ви ніколи в житті цього не побачите, тому що це зайве. І точно так само тут, от якщо я можу перемогти, да? Якщо в мене є до цього якась здібності і харизма, будь ласка, якщо так не трапилось, ну, значить, комусь воно важливіше було. Тому що принципово купувати, рекламувати і так далі, ну, ніколи моя сім'я цим займатися не буде. А ви вірите в те, що Україна з часом стане сильною державою, про яку будуть говорити як держава, де живуть успішні і щасливі люди? Українці мають потенціал, і я впевнена, і в моїх мріях Україна саме така. І я думаю, що не дарма революція гідності була, ми почали цінувати все наше українське. Раніше там, ну скажу, можливо, це не зовсім гарно звучатиме з моєї сторони, але навіть мої подруги, щоб надіти український віночок чи сорочку, вони соромились цього. Ну я була ще з дитинства більш патріотично вихована завдяки моїм вчителям, Валентин Анатолійович Буко. Я співала в нього в хорі, і я знаю, що таке грати на сопілці, на окарині, деркач і так далі. Можливо, навіть ніхто не знає цих інструментів. Тому для мене завжди була українська форма гарною, я її надівала з гордістю. І на превеликий жаль, я не бачила цього в своїх подругах. Для них це було соромно. Але зараз ви бачите, що трапилось. Після Революції Гідності все українське стало модно. Просто не тільки в Україні, а й в усьому світі. Ви з гордістю за кордоном, коли вас запитують, звідки, ви кажете, що ви з України? Звичайно. Ви більше себе відчуваєте, бо ви живете зараз на два міста практично, Вінниця, Немирів. І Немирів, Київ. Ще Київ. На три міста живе Зоряна Качур. То більше ви якою себе відчуваєте, прихильною до якого міста? Вінничанкою. Ну, Вінничан. Я не кажу, що загальному. В загальному. Вінницька область. Я вінничанка. Сама натуральна вінничанка. І в душі, і за характером, і по діяльності своїй. І навіть страву, яку сьогодні обрали, це такий кабак, це наша національна така страва. Страва, яка прикрасить будь-який родинний стіл. Це оригінальна подача, смачний, корисний, і я впевнена, що він пасуватиме кожній українській родині. Ну що, відкриваємо, дивимось, як наш там красивий такий. Дуже так, гарно, і дуже це буде гарно. Оригінальна подача до будь-якого гарніру, так. До столу. Так, оце окремо, я так розумію, так? Оця вся їхня начинка подається окремо, насипається, так. Правильно? Угу. Насипайте. А він можна порізати його дольками, я так думаю, так? Угу. Пахне гарно. Дуже смачно пахне. І я б навіть сказала, це дуже корисна страва, тому що навіть м'ясо тут, це така дуже тонка і ніжна його структура. Клас. Хто у вас зазвичай в родині купує продукти? Ну, хто цим займається? Чия це обов'язок? Чий це обов'язок? Ваш? Якщо йти на ринок, то частіше всього йду я. А якщо так вдома, то я стою готувати, а чоловік підвозить мені продукти. Тому це ідеальний варіант. Якщо по кількості так відвідування магазинів, то от він в мене лідирує. Тому що я готую, а він мені все підвозить. Вас пізнають же, правда? Знають же немирівчани, хто ви. Ви багато робите справ для міста, ви така соціально і політично, і громадсько активна. На різних заходах, що відбуваються в місті, ви маєте слово і причетні до тих
справ, які там. Так. Вас пізнають. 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 Часто буває так, що люди, пізнаючи вас, з вами просто стають поговорити, поспілкуватися. Ну, хочуть спілкуватися. Хочуть? Хочуть. Це помітно, навіть коли немає приводів, але хочуть зачепитися словом і поспілкуватися. Це невід'ємний атрибут політика. Звичайно, політик в першу чергу має дуже добре чути кожного, вміти, от як кажуть, почути і вміти гарно сказати. Так, Зоряна, ну що ж, будемо пробувати. Ну, давайте. Що ви тут накуховарили, так? Ми разом. Разом. Ну. А, дивіться, яке ніжне м'ясо. Дуже мені смачно. Подобається. Мені теж. Скажу вам чесно, я знаю, в чому тут секрет. Оцей соус, яким ви поливали його, він додав свого такого насичення. І дуже гарно все вийшло, дуже м'яке і ніжне. І кабак крутий. Ну і кабак. Для тих, хто, наприклад, не їсть кабака, то тут можна гарно замаскувати його. Я вам скажу, що це ще й дуже ситна страва. Наша гостя сьогодні – Зоряна Качур. Це людина, яка молода, як для політика, але дуже харизматична, дуже емоційна, креативна. Це саме те, що потребує сучасний політикум. Адже в ньому повинні бути саме такі люди, які знають, якою має бути держава, які прагнуть цього. Зоряна Качур очолює Вінницьку обласну організацію молодіжного крила партії Олега Ляшка, радикальної партії. І я переконана, що окрім того, що ви неймовірно вмієте куховарити, ви ще й приготували для тих, хто вас сьогодні уважно дуже дивився, слухав, якісь певні побажання, те, що йде від душі. Так, звичайно. Дорогі вінничани, я бажаю кожному з вас міцного здоров'я, достатку, благополуччя та затишку у ваших родинах. Бажаю вірити у себе і також бажаю, щоб доля була прихильною до вас, красиво дивуючи. Дякую вам, Зоряна, за те, що ви знайшли час в своєму щільному графіку. Я знаю, скільки у вас справ. У вас тайм-менеджмент прописаний там на тижні наперед, і ви знайшли час і бажання, що дуже важливо, прийти бажання на цю політичну кухню. Бажання було неймовірне, я побачила вас і хотіла доєднатися до вашої такої цікавої страви. Пасибі вам. Страви. А всім кажу, що політична кухня – це те, що завжди вміє підняти градус вашого емоційного зацікавлення, шановні глядачі. Отож, триватимемо і далі.